Сьогодні ми спільно з народними депутатами Максимом Юрійовичем Бурбаком і Миколою Петровичем Федоруком, а також прокурором області і представниками наших силових структур в області провели інспекцію Чернівецького СІЗО. По результатам інспекції хочу повідомити декілька рішень, які були прийняті на пропозицію наших народних депутатів. Перше. В Чернівецькому СІЗО зараз утримуються, окрім заарештованих осіб, 14 осіб, які відбувають покарання по важким статтям, довічне покарання. Я дав сьогодні доручення, щоб протягом 2 днів ці особи були атиповані з міста Чернівців. Неприпустимо, щоб в центрі міста, поблизу з школою, з університетом, знаходилися особи, які відбувають довічне покарання. І друге, надзвичайно важливе рішення для міста Чернівців. Ми прийняли рішення, що до кінця року Чернівецьке СІЗО буде зачинено, закрите, законсервоване. В центрі міста не може бути тюрми, яка межує з школою, коли вікна з нашими учнями знаходяться особи, які є затриманими і заарештованими. Тому це 2 ті рішення, які спільно відпрацьовані з місцевою громадою, з нашими народними депутатами. Я думаю, що вони є і правильними з точки зору того, щоб все ж таки Чернівці як європейське місто, як туристичне місто зберегло свою автентичність і щоб з точки зору і безпеки, і комфорту для наших чернівчан в центральній частині міста знаходилися тільки ті об'єкти, які є об'єктами культурної спадщини, а не такими специфічними репресивними об'єктами, як СІЗО. Тому я думаю, що це рішення буде підтримане і виконавчою владою місцевою, і це рішення є правильне. Тому в зв'язку з тим, що пенітенціарна система входить в систему Міністерства юстиції, я сьогодні такі рішення прийняв, вони будуть оформлені відповідними наказами. Протягом наступних днів не буде тут особливо небезпечних злочинців, які утримуються в СІЗО, а до кінця року Чернівецьке СІЗО піде в історію, як об'єкт, який знаходився в центрі міста.